Покарають доларом за голосування проти визнання Єрусалима ізраїльською столицею. Сполучені Штати взяли на замітку всіх, хто підтримав цю резолюцію Генасамблеї ООН. Представниця США в ООН Нікі Гейлі каже, американське посольство однаково перенесуть до Єрусалима всупереч резолюції, а ті, хто її ухвалив, іще пошкодують. Сполучені Штати пригадає це голосування, коли нас знову попросять сплатити найбільше в світі внесок в ООН. І ми пригадаємо його, коли велика кількість країн попросять у нас іще більше грошей, як вони це часто роблять. Україна в немилість не втрапила, оскільки наша делегація взагалі не прийшла на екстрену асамблею. Українські дипломати кажуть, так висловили свою позицію, адже вважають, статус Єрусалима має визначатися шляхом перемог. Так само, як і Україна, вчинили ще 20 держав, серед них Грузія, Молдова, Туркменістан, Литва, Монголія. Нагадаю, напередодні асамблеї Дональд Трамп пригрозив позбавити фінансової допомоги усіх, хто проголосує проти визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. We'll be right back.